Відомі печалі в Тернополі зібрались родичі, друзі та колеги Віктора Бурка. Головний режисер драматичного театру Олег Мосійчук розповів, познайомився з актором у 1979 році. Вони були на гастролях в Кременці тоді тут, в районному центрі, а я працював у Волинському театрі, я приїхав до теперішньої своєї дружини, вона ж тоді ще не була дружиною, і мене перший, хто зустрів на порозі театру, потім в готелі, це був Віктор Олексійович Бурко. І ця пам'ять, ця зустріч, воно, ну, таке враження, що це було вчора. Таке враження, що вчора, і ця зустріч, знаєте, напевно, одна з тих краплинок добра того, з яким я йшов в цей театр, ще не знаючи всього колективу. Тобто це завдяки йому. Емілія Стасіна-Бобровська каже, її батько теж був актором. Грав у виставах разом з Віктором Бурком. Я його пам'ятаю, ще мала була, я бігала в театр, я постійно дивилася всі вистави. І була така вистава «Іркутська історія». Він молодий, красивий. І в цій виставі то ходили дивитися по 10 раз, наскільки він був прекрасний, наскільки він був життєйський, і це саме в цій виставі, і настільки запам'ятався. Віктора Бурка поховали на цвинтарі поблизу села Довжанка. Його колега Михайло Безпалько каже, товаришували сім'ями із Віктором. Останній раз перед Миколаєм ми зайшли до нього, племінник Ганни Іванівни, прийшли, привітали його з Миколаєм. Все життя з ним було пов'язане, а не в театрі. Були ми як брати. Віктор Бурко помер 14 січня. Йому було 78 років. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.